вас наводнение раньше. Вода не спадет на 2 дня. Може вивезти вас. Дивіться, на балконі ми смажимо котлети. Вода пошла через 2 часа. Уже рядом была вода по колено. Це ми ніколи цього не забудемо, ніколи цей момент. Критична ситуація залишається на тимчасово окупованому Лівобережжі. Там встановити кількість загиблих та зниклих безвісти наразі неможливо. Гуманітарного коридору для евакуації людей немає. Вы когда-нибудь держались за троллейбусный провод? Ні, Есть возможность. ніколи. Вот сейчас будем проезжать там, напротив. Вы будете, наверное, в своей компании первая, кто держалась за провод. Напряжения все равно нет, они не работают. 11 ноября это вообще самый классный день. Чого? Потому что 11 ноября зашли наши. И мы увидели на наших машинах наши украинские флаги. Я тут короче. Да, я тоже. Я не въезжаю. Да, ты сдай назад чуть-чуть, сейчас как-то будем... О, назад сможешь сдать? Да я уже Там не нету смог. ничего сзади, чисто или... Сейчас зацепится, чуть-чуть надо вперед. Може вивезти вас. Може вивезти. Ні. Куда мы будем ехать? Где там? Где мы будем там находиться? Мы тут ничего, сейчас вода уходит, ну день, 2, 3, все, хлеб будет и все. Это надолго. Просто потом лодки не смогут подойти. Вода упадет, лодки не подойдут, машины не приедут. Вот представьте, как сюда доставлять? Вертолетами их нет. Буду говорить, везите на вертолетами. Просто надо логически. Вы переживали вас наводнение раньше? Вода не спадет на 2 дня. А скільки взагалі тут в цьому під'їзді людей? Нас было 14. 14. Угу. Так, наш 6-й этаж. Ой, со мной тяжело говорить, потому что глухая, слепая, глухая. Если бы ее не было, было вообще плохо так. Так хоть общаешься, что-то говоришь, оно понимает тебя. Поехалось. Бомбежка все время тут же, обстрелы вот это вот. Теперь потоп. А сім'я ваша де? Сім'я. Ну, дочка, она через дом находится. Сейчас телефон, связи нет. И все, вода, не придешь, не приедешь, ничего. Так вот. Ждем, вода спадет, тогда легче. Она все время ж приходит, это самое, не бросает. Не бойся, хороший. Ты меня бить не будешь, да? Иди кушай. Глянь, суп вчера варили. На чому? Ну, а там, где ты пойдешь. Там, типу, якийсь костер? Да. Оце ви так каструлю зіпсували, да, собі нею? Ничего, она стара. З чим? И с картошкой, с мясом был. Клас. И с зеленью. Ви під час окупації тут же ж були, так? Всю полуку. Всю І як взагалі була ситуація із продовольством і взагалі з безпекою? Нормально. Нормально все? Ми привикли. Я не привикла. Я не Ти могла не на них привикла. дивитися. Я не могла. То як це можна А зачем на привикнути? них дивитися? Да, а я не могла. Я на роботу їздила. Ой, Я не щас відділа. У мене тут сестричка. А де ви працюєте? Та я підробляю. Я на пенсії підробляю в поліклініці в дежурстві. Ага. Ой, глянь, не могу Я найти. живу тут в пригороді. Бахають, стріляють. Нас там теж дуже багато стріляють. А легше, чим були під окупацією набагато легше. А ще звільнили От майже это- на мій день народження. Та ви що? Да, я була А у на нас зміні. упала ракета на наш дом, на наш подъезд и не взорвалась на 9-м этаже. О, Боже. Вы Я І, що, була- і де ви були? А Розкажіть я цей була на момент. зміні. Я була на зміні.
Ну, у мене ночні сміни. Я приходжу десь о 3 години і до утра. Боялася все, що орки можуть прийти, тому що мене витягували все з усе, з поліклінік, з усіх, з лікарень, вони ж все ж повитягували, все наші там поховали і комп'ютери, і все вже як узнали це. І була я на зміні. Ой, а потім прийшла санітарочка, я кажу, я піду собі, хоча там булочку куплю до чаю. На ринок, там рядом ринок. Я приходжу, на ринку прапори і наші українську пісню співають. Якось я так, це ще було десь біля 12 години. Кажуть там, що там наші є, наші приїхали. А якось так і віриш, і не віриш, думала, що це все провокація. І з прапорцями, цими нашими невеличкі прапорці, а потім на ринку там прапор такий уже більший висить український. Мене отак теліпає, приходжу, я реєстратор, і я кажу, слухай, Оксанка, кажу, наші в місті. Та не може цього бути, це щось за фейк. Кажу, ну я чую, я бачу, це щось за фейк. Тоді вони порозходилися, залишилася одна. Чую, машини сигналять. Машини сигналять і кричать «Слава Україні, героям слава!». І оце весь час я виходжу на балкон, там у нас такий балкон великий поліклініки. Виходжу на балкон, машини їздять із прапорами, діти вже малі кричать, і їм оці відповідають, Боже, як це було не передати. І ще якось так, ну, і не вірилося. Я потім прийшла на зупинку, вранці вже прийшла на зупинку, і я кажу, маршрутка ходить на Комишани. Ну, це в нас пригород. Комишани, маршрутка, кажу, ходить. А вони кажуть, ти хіба нічого не знаєш? Кажу, нічого не знаю. А це зміна в мене закінчилась у 7 годин. Кажу, ти хіба нічого не знаєш? Не знаю. Та Комишани звільнили, вже Херсон звільнили. Боже, там це таке було. Всі там їх цілували, вони як їхали через той, цілували, обнімали. Вони там дітей тиснули до себе. Це наскільки було, а це вони 11-го зайшли, а в мене 12-го день народження. От вам такий подарунок. Я відкриваю додому двері і чоловікові кажу, Міша, який вони мені подарок зробили на день народження. Це було таке щастя. Це було таке щастя. Боже. І ми на тих хлопчиків молилися. Хотілося, вони йшли, а ми хотілося їм так вклонитися. Це ми ніколи цього не забудемо, ніколи цей момент, ніколи. А тут дітки їх оточують, машини їдуть, дітки їх оточують, вони зупиняються, з дітками розмовляють. Все, хватить балакати. Це таке щастя було. А треба лопаточку. Керну, зараз. Дивіться, на балконі ми смажимо котлети. Ніколи не думали, що будемо когось ненавидіти, а дійсно, що ненавидимо. Ненавидимо, так ненавидимо, що. Хоча ще на початку, як тільки вони зайшли, ще ось так я якось, ну, в селі у нас були, я їду автобусом на роботу, і відкривається магазин, і виходять 2 чи 3, мабуть, 3 орки. Як подивилася один, молодесенький, років 19, думаєш, Боже, дитино, куди ти прийшов? Якась ще була отаке відношення, ну дитина ж, наша дитина. А після цього всього вже таких дітей не жалко. Не жалко вже. А що вони з нашими дітьми роблять? За що я й кажу, да, а то, що от на початку то вийшло, воно бідне, воно ще, мабуть, і не брилося, думаєш, Боже, а тепер уже все вже, мабуть, допобувало всіх. Самі стойкі осталися, а Аліса каже, саме дурні. От не можу не погодитись. Вода пошла. Вот.
Нам старший сын позвонил. Да, ну, старший сын, да, туда-сюда, что у нас взорвали, как ее, ГЭС, и начала вода идти. И у нас уже где-то через 2 часа уже рядом была вода по колено. Ой, твою мать. Так, почався обстріл, і це вже якийсь 5-й чи 6-й приліт. А ти откуда знаєш? Тож рахую. Боже, яка ти дитина, Боже золота, я із тобою вже навчуся по-українськи шпарити. Шумінський Ось щойно буквально декілька секунд. Ось вихід. Тихо, зараз буде прихід. Боже, как ты все знаешь, оставайся ночевать у меня. А что это загорелось, ты мамке скажи? Закрывается. Так, потихоньку. Давай, расходи. Вот ракета сюда попала. Вот. Так мы расчищали. И вот тут на лестнице лежала гильза от ракеты, кусок. Туда же, да? Вон, пожалуйста. Ага. І що ви тут, де ви були тоді? В квартирі в себе? Дома было. Ну, конечно, это же вы 20 вечера. Да. Сколько было тогда время? Какое? Это уже темно было. Ну да. І це все залишки, да? Ну да. Ну вот. Того, что. що пролетіло. Как, ну ракета. Чуть бы в сторону, все. И Это всё. у меня в квартиру попало. Ага, ви прямо тут Ну, я живете же на ось 9 тут. этаже под этим, да, эта сторона как раз. Капець. Це ви вже зробили, Это так? мы уже временно сделали. Я зрозуміла. Ви самі робили, так? Ну да. Коллективно, да, так. Молодці. Делали. Это взорвать там, затопить. А у меня-то там дача на ту сторону, Ну ничего, не переживай. Не, ну, так, Будемо відбудовувати. да, разваливает все, обидно, конечно. Что творено, а? Йдемо. Хватит. Там где лупанули. И там. Ой, оно. Угу. Что оно было? Кудись в одну точку б'ють. Бачите? Вот сволочи, ну это вообще. А чого ви не хочете виїжджати звідси? Важке питання, знаю. Да, тяжелый случай. Тут Да. уже на месте. Да. Был газ, нормально все ж было, да. А сейчас нет, завал. Наверное, Ну, прикрутили. Не прикрутили, А что? закрыли. А, вообще закрыли. Закрыли. Сказали, где-то будет через 1,5 месяца. Газ, вода и свет. Там вообще он Так что вот туда-сюда-то, наверное. продолжает смотреть его. Да. Скільки разів на день може бути обстріл? Чи цілий день може бути? Да, ну, Стрелять? Мгм. Не, нас Ну, было по-разному, как, они да. утром постреляют, в обед и вечером. Що ви робите під час обстрілу? А ничего, сидим дома здесь. І ніяк ніде не ховаєтесь? Не, баба там бывает. Ну вже все. Але все одно ж страшно. Чи вже звикли? Куда же мне? Да, вже вечір. Нічого не видно. Так, ось це наш, так? Прямо до нас. Угу. Ще доволі рано. 9 година. Але всі вже полягали спати. Тому що світла немає. Інтернету немає, нічого немає. Навіть гарячого чаю не можна попити. Тому бережемо батарею. Тихої ночі і до завтра. Холодний латте. Дай ще таке спробую. Холодна вода, кава і згущене молоко. Ну, Кава буває гаряча, кава буває холодна. Так, айс латте, я ж кажу. Зараз дуже популярно. Влітку п'ють всі холодну каву. Всім доброго ранку. Ніч пройшла спокійно. Як бачите, спала я дуже міцно.
Вода потроху сходить. Вчора було підтоплено усі сходи. І навіть вода заходила у під'їзд. А сьогодні вже, бачите, перила майже сухі. Але помітно, що на воді дуже багато таких жирних плям від палива, від бензину, не знаю від чого. І запах теж. У Корабельному районі влучили у житлові будинки, де сталися пожежі. Це ж про ті будинки. 16-річну дівчину. Нині внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС на правому березі області залишаються підтопленими 35 населених пунктів. На четверту добу після підриву рівень води у Дніпрі на обох берегах Херсонщини почав знижуватися. Критичною ситуація залишається на тимчасово окупованому лівобережжі. Там встановити кількість загиблих та зниклих безвісти наразі неможливо. Гуманітарного коридору для евакуації людей немає, розповів Суспільному перший заступник голови Херсонської ОВА Юрій Соболевський.